Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чучко. У Збаражі їздитиме соціальне таксі. Сьогодні автомобіль від Міністерства соцполітики передали на баланс міста, повідомив міський голова Збаража Роман Полікровський. За його словами, цим таксі зможуть користуватися особи з інвалідністю. Збаразька громада – шоста в області, яка отримала такий автомобіль, каже директор обласного департаменту соцполітики Вадим Боярський. Подробиці знає Тарас Бурак. Збаражчанка Олена Різник пересувається на інвалідному візку. Послугами соціального таксі у Збаражі скористалася вперше. Це дуже зручно. Напроти того, що я підходжу до автобуса, звичайного автобуса, від громадського, і прошу, допоможіть. Мене треба занести на руках в автобус, потім треба занести коляску в автобус. І це настільки це воно незручно і навіть принизливо. Повністю бути залежною від посторонніх людей. А тут вже все простіше, сама зайшла. За словами міського голови Збаража Романа Полікровського, соціальне таксі може одночасно перевозити двох пасажирів разом з супроводом. То це не обов'язково мають бути люди на візках, можуть бути люди, які не можуть пересуватися самостійно, які потребують сторонньої допомоги. Цей автомобіль обладнаний ліфтом для інвалідних візків і, відповідно, там місця для супроводжуючих осіб. В автомобілі одночасно може розміщатися два інвалідні візки, які фіксуються відповідно. Автомобіль придбали за 1 мільйон 160 тисяч гривень, повідомив директор обласного департаменту соцзахисту населення Вадим Боярський. Він розповів, хто фінансуватиме обслуговування соціального таксі у Збаражі. Кошти на автомобіль виділені за кошти платників податків, тобто з державного бюджету, а витрати на, скажімо, на обслуговування, на водія, на обслуговування автомобіля, витратні певні на заправку автомобіля буде внести ця служба, яка утворена при міській раді, якщо ми говоримо конкретно це в місті Збаражі. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. За словами Вадима Боярського, соціальне таксі також працює у Шумській, Лановецькій, Байковецькій, Теребовлянській і Скалецькій об'єднаних територіальних громадах. Ці автомобілі Міністерство соцполітики надає в межах урядової програми, яка передбачає забезпечення районних центрів та об'єднаних територіальних громад транспортом для осіб з інвалідністю, каже Вадим Боярський. Слухання у справі вбивства тернополянина Віталія Гнатишина перенесли на 30 серпня 11 годину 30 хвилин. Таке рішення сьогодні в Тернопільському міськрайонному суді оголосив суддя Юрій Дзюбановський. Засідання перенесли, оскільки адвокат Юрій Димкович, захисник підозрюваного Сергія Терендеха, не з'явився на слухання. Подробиці у сюжеті. О 15:10 суддя Юрій Дзюбановський відкриває засідання. З підозрюваним Сергієм Терендехою, який знаходиться в Чортківському слідчому ізоляторі, встановили відеозв'язок. Терендех отримує відповідне клопотання щодо проведення засідання даного в режимі відеоконференції. Суддя Юрій Дзюбановський повідомив, що адвокат Юрій Демкович через стан здоров'я відсутній на слуханні. Немає адвоката, захисника Демковича, Терендех з відповідним клопотанням про відкладення для його участі в порушенні права на захист. Віталія Гнатишина побили торік у ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха і 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують дві статті Кримінального кодексу України – хуліганство скоєне групою осіб та умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують три статті – погроза вбивством, хуліганство і застосуванням вогнепальної зброї, носіння вогнепальної зброї без передбачення законодавством дозволу. Володимир Біляшевич перебуває під домашнім арештом, Сергій Терендех знаходиться в Чортківському слідчому ізоляторі. І більше про сьогоднішнє засідання дивіться о 19 годині. В Тернопільському обласному художньому музеї відкрили меморіальну виставку живописця Віктора Макарова. На ній представили 32 картини автора, які він створив у різні періоди свого життя, серед них пейзажі і натюрморти, повідомив директор музею Ігор Дуда. За його словами, в Тернополі виставка триватиме 3 тижні.
він знайшов себе, свою техніку, свій стиль, який близький до постімпресіонізму, а це якраз той взірець, на який базувалися багато художників після війни, коли цей напрямок постімпресіонізму був, власне, заборонений навіть. Віктор Макаров був членом Національної спілки художників України та Міжнародної професійної спілки художників. Народився 20 березня 1932 року в Кривому Розі. У 14 років переїхав до Тернополя. З 1948 року працював художником-оформлювачем в художньо-виробничих підприємствах. Брав участь у всеукраїнських і міжнародних виставках. Помер торік, 28 липня, повідомив Ігор Дуда. І на завершення про спорт. У Кременці визначили переможців чемпіонату України із санного спорту на санкороликах серед дорослих. Серед 15 дівчат перемогу здобула Олена Смага зі Львова, друге місце у львів'янки Олени Стецької, третє місце у Юліани Тунецької із Кременця. Серед 16 чоловіків перемогу здобув кременецький спортсмен Андрій Мандій, другу сходинку посів Антон Дукач зі Львова і третє Ігор Гой із Кременця. У командній гонці перемогу серед 7 команд здобула Тернопільська. У її складі були Андрій Мандій, Ігор Гой, Юліана Тунецька та Вікторія Коваль. Про це повідомив організатор змагань, президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. Змагалися учасники віком від 2005 року і старші. На завершенні чемпіонату побувала і наша знімальна група. Ми знаходимося на санній трасі у Кременці. 10-та година. У ці хвилини розпочинається чемпіонат тренувальними заїздами. У спортсменів було по одному тренувальному заїзду, після того по два змагальних. Це кременецький спортсмен Андрій Мандій. Готується до першого змагального заїзду. Санним спортом займається понад 20 років. Координація, вибухова сила, не спати по трасі особливо. Всі параметри потрібні, все важливо. Літній чемпіонат України – це такі якби проміжні змагання перед сезоном для підготовки положення. Не більше, тому що літній санний спорт і зимовий санний спорт – це, можна сказати, різні види спорту. Андрій Мандій повертається на старт після першого змагального заїзду. Розповідає про свій результат. 3500. Швидко була траса, але траса ще якби до кондиції не дійшла. Сьогодні хмарна погода, траса холодна. І швидкості навіть не ті, що вчора були на тренувальних заїздах. Тобто зараз траса буде розігріватися і на наступний заїзд, думаю, буде пошвидше. У чемпіонаті участь взяв Даниїл Марциновський зі Львова. 9 років займається санним спортом. Хлопець каже, йому 14, і по віковій категорії він не мав би змагатися серед дорослих, але вирішив випробувати свої сили. На призи не дуже сильно розраховую, але показати свої найкращі заїзди хотілося б. Я готуюся до змагань Бонакап. У нас ці почнуться вони через декілька днів. Приїдуть, вже приїхали поляки, трохи за кордон, тому я не знаю, хто ще буде, може болгари. І буду пробувати за призи здобувати. Треба дуже добре відчувати своє тіло, щоб не перестаратися на рінг-вержах, перепрацювати чи не допрацювати, і можна перекинутись. Кременецька спортсменка Юліана Туницька 5 років у санному спорті. Найголовніші такі нагороди – це Швейцарія, це Олімпійська траса. Це в цьому році, в 2019-му, Кубок світу, Олімпійська траса, ці юнацькі Олімпійські гри, що будуть проводитись в наступному році, в січні. Я зайняла друге місце, срібло, на Кубку світу у Сент-Моріці. З літа змагання – це найголовніше. Це є дорослий чемпіонат України. Я змагаюся з більш дорослішим, ніж я. Там дівчата старші, на мене на 10 років, які більше мають досвіду. Звичайно, якесь хвилювання є, але стараюся це все якось понести, щоб на трасі сконцентруватися. Сани для Юліани Туницької готує її тренерка Світлана Кравчук. По трасі трошки набирається бруд, то я так, щоб санка чуть-чуть швидше їхала, той бруд легенько тако здерла, щоб вона не забувалася в колеса. Для жінок дві санки, тобто один спортсмен їде на одній санці, потім на другій. Так само для чоловіків також дві санки. Дають так дві санки, щоб були однакові умови для спортсменів. Тобто, щоб вони всі в однакових умовах, з однаковими підшипниками, з однаковими колесами їхали. Судять спортсменів Дмитро Некотєнєв та Юрій Газда.
Хочеться відзначити учасників Олімпійських ігор, які, мабуть, буде сьогодні найсильніші. Це є кременчанин Андрій Мензі та львів'янин Антон Дукач. Ну і так само Стецькі Олена серед дівчат. Організатор змагань Анатолій Малищик каже, Кременецька траса протяжністю 700 метрів – єдина в Україні. Траса сьогодні поки що збережена для того, щоб готувати і показувати кращі результати, необхідна реконструкція. Як ви бачите, спортсмени стартують з дистанції 700 метрів. Могли б ми проводити змагання, як в свої часи, з 800 і 900 метрів, але, на жаль, стан траси і безпека спортсменів не дозволяють їхати з вищої дистанції. Для цього потрібно провести біжучий ремонт самої траси, поміняти полотно треку. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Нагадаю, тренувальні заїзди чемпіонату розпочалися 6 серпня. Зараз ви бачите кадри старту. Тоді спортсмени долали дистанцію 800 метрів, повідомив Анатолій Малищик. І на цьому у мене все. Більше дивіться вже у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Залишайтеся із нами, щоб не пропустити.